підлітків понижений інстинкт самозбереження. Через те, що вони бурхливо зростають, багато життєвих сил, багато енергії, нібито життя нескінченне, можна зробити будь-що. Да? Тобто, чи челенджі мають велике поширення, дійсно. Тому що вони розуміють, що смерть – це раз і назавжди. Вони звикли до кліпового мислення, так, де можна засейвитись у грі, а потім продовжити з точки повернення, да, і бути знову в цьому світі. Тобто, знову ж таки, інколи самогубство – це такий яскравий приклад, як нібито покінчити стражданнями, де зробити якийсь сильний крок, щоб позбавитись там якихось життєвих болістей і так далі. Тобто, і це набуває такої ланцюгової реакції. Робить один, показує один. А інші думають, що от дійсно сміливий хлопець, там смілива рішуча дівчина, да, зробила, перервала цю там мережу страждань, тобто бац, і повторюють за ними. І це найгірше. Це зветься суїцидальна епідемія. От зараз те, що ми переживаємо, це якраз от такий епідемічний суїцид. Тобто хтось зробив і пішло. Пішла ланцюгова реакція регіонами, областями. Тобто цьому немає кордонів. Дуже часто, знову ж таки, діти шукають якогось іншого себе в соцмережах. Там вони можуть бути більш успішними, більш яскравими, там, особливими. Тобто навіть благополучна дитина може піти в соцмережу за сильними враженнями, які дають якраз такі небезпечні забавки. І, ну, найперше, якщо, наприклад, дитина починає там закривати свій телефон, да? Тобто якщо вона там ставить паролі на всі гаджети, тобто, якщо вона болісно реагує на те, що ви цікавитесь її стосунками з близькими людьми, якщо вона погано спить і мало спить, да? Якщо там погано харчується, тобто будь-яка поведінка, яка призводить до погіршення здоров'я, вже має викликати якнайменше конструктивну увагу батьків. Як ти себе почуваєш? Там, що в тебе з настроєм? Да? Там, що тебе турбує? Ну, зараз в середньому дорослі витрачають в день десь 15-17 хвилин на спілкування з підлітками. Це дуже небезпечно, бо весь інший час поглинають соціальні мережі.